Андрій Криворучко, диригент естрадно-симфонічного оркестру Миколаївського коледжу музичного мистецтва, директор дитячої музичної школи номер 8, творчий координатор проєкту «Студія звукозапису для учнів мистецьких шкіл». Ганна Табакар – співачка та музикант, поетеса і просто творча особистість. Закінчила консерваторію з відзнакою, лауреат обласних та міжнародних конкурсів, нині провідний викладач музичного коледжу, генератор новітніх творчих проєктів, надихає весь колектив. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо в студії і співати, і грати, і будемо розповідати, спілкуватися про українську народну пісню, і не тільки про українську народну пісню, так? Взагалі про пісні. Взагалі про музику. Взагалі про музику. І давайте все ж таки проанонсуємо, коли відбудеться цей захід, коли відбудеться концерт. Доброго ранку всім. Ще раз, 18 квітня о 19:00 ми запрошуємо всіх миколаївців до Миколаївського російського художнього драматичного академічного театру о 19:00 на концерт естрадно-симфонічного оркестру. Чому так пізно? Чому аж 19:00? Ну, чому так пізно? Ніби так... Хоча, скажу, так, більшість концертів, день, да, так? Більшість концертів, дехто, можливо, ще і з роботи може не повернутися. Але так часто буває, що концерти саме о 19:00 починаються, і ми так намагалися зробити, щоб всі точно, хто має бажання, дійсно встигли. На концерті будуть вокальні твори, чи все ж таки будуть і інструментальні твори? Тому що більше заявлено, як вокальні твори, я так розумію. Ну, не зовсім. Буде такий поєднання, баланс. І інструментальна музика, і вокальна музика. Саме Ганна, вона буде більшу частину вокальних творів представляти, але оркестрові твори, аранжування – ті, які миколаївці зможуть почути вперше у виконанні оркестру, будуть також присутні. Тобто це буде так, може, 60 на 40. Пані Ганно, що ви будете співати взагалі в заході? Українські пісні в обробках сучасних. Це якось буде змінюватися мелодія, чи більше буде змінюватися сам супровід? Мабуть, сам супровід, тому що українська пісня, вона є незмінною. А те, що вже акомпонюється, то може змінюватися. Сьогодні для наших глядачів ви також підготували маленький музичний сюрприз, так? Так, можна так сказати. Що це буде? Це буде всім відома пісня «Подоляночка». Десь тут була. Так, саме десь тут була. Трошки такий преджазованій обробці. Дуже хочеться вже почути цю «Подоляночку», тому що я знаю, що цю пісню багато хто знає, багато хто виконував, зокрема і в дитячих садочках. І от цікаво, як вона прозвучить уже от в такому дуеті. А на концерті, я так розумію, буде симфонічний оркестр акомпонувати. Це буде оркестрова. Сьогодні ми продемонструємо так в дуеті, а там це буде дійсно оркестрова версія зі струнною групою, духовими. Ну, це буде дійсно справжнє музичне шоу. Давайте покажемо тоді нашим глядачам наше маленьке шоу, як то кажуть, в прямому ефірі зранку, щоб прокинутися. Підспівуйте. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Устань, подоляночка, устань, молодесенька. Десь тут була подоляночка.
додумнаю ми, ви своє личко, дай личко біленьке, бери молоденьку. Браво, такої версії я ще не чула. Не думала, що наша звичайна подоляночка, як така дитяча пісня, може прозвучати не те, що по-дорослому, так, а просто так от дуже лірично, дуже ніжно, зовсім інший погляд, скажімо так. Я можу запевнити, що глядачі почують дуже багато такого чогось для себе незвичного і народна мелодія, саме так, автентично, да, у виконанні і около джазової, навіть в елементах року з такою класичною подекуди струйністю і інтелігентністю. В общем, приходьте. Це, мабуть, буде справжнє свято пісні, свято музики, свято взагалі якоїсь згадки з дитинства, так, те, що ми, мабуть, чули і знаємо, але все ж таки воно як-то залишається в дитинстві, а це можна буде і згадати, можливо, навіть підспівувати. Звичайно. Так. Якщо щодо самого симфонічного оркестру, естрадно-симфонічного оркестру, так. Це колектив музичного коледжу. Так, тобто так. Це студенти взагалом, чи це і викладачі? Це і викладачі, і студенти також. Оркестр створений на базі Миколаївського коледжу музичного мистецтва. Вже більше другий рік, він достатньо молодий оркестр. І так, там мають можливість грати і професіонали, і ті, хто навчаються. Я знаю, що зазвичай ті, хто навчається, приходять до музичного коледжу, так, багато хто без музичної освіти, але все ж таки я переконана, що такий досить важкий акомпанемент і так далі. Як ви гадаєте, чи справляться вони, чи наскільки вони готові вже, особливо студенти, хоча й будуть відчувати підтримку своїх, звичайно, викладачів? Якщо вони приходять до музичного коледжу, в них немає вибору, вони мають справлятися. Дійсно, є ті, хто більш підготовлені, хто менше, але вони готувалися, вони репетирували. І всі чекають, так? Всі чекають, і вони хочуть щось показати, те, чому вже вони навчилися. Так, головне, що це цікаво, і звичайно, воно захоплює, так. Нагадаємо нашим глядачам, що можна буде завітати 18 квітня у 19:00 дату російського Миколаївського російського художнього академічного театру. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за музичний сюрприз. Нашим глядачам, я переконана, що буде набагато легше прокидатися, набагато приємніше йти на роботу, адже сьогодні лише робочий тиждень розпочинається. Так.